У вбивстві 7-річної Маші Борисової з Херсонщини підозрюють сусіда. Батьки дівчинки з цим чоловіком товаришували, та й сама Маша добре його знала. Чому саме він потрапив під підозру поліції, та які нові подробиці оприлюднили сьогодні правоохоронці, розкаже Марина Михайловська. Йому 62 роки, він жив поруч, добре знав усю родину. Після похорону Маші Борисової намагався порізати собі вени. Допитати чоловіка додому прийшли правоохоронці, та ми побачили його в крові. Доправили до лікарні, а потім вже затримали. На головного підозрюваного у вбивстві дівчинки вказують і докази, і свідчення людей, кажуть правоохоронці. Слідчі похвилинно розписали місце перебування і дії кожного жителя села Щасливе у день зникнення і вбивства дівчинки. Та зібрали зразки ДНК у всіх чоловіків. Порівняли мікрооб'єкти і ДНК, які були виявлені на речових доказах, виявлених під час огляду місця події трупу, чітко вдало співпадіння стосовно цієї особи. Батьки Маші жили окремо. У день зникнення дівчинка неодноразово приходила дивитися на вікна квартири, де живе її тато. Чекала, коли батько повернеться з роботи, адже той обіцяв привітати доньку з 8 березня, кажуть очевидці. Поруч із домом якраз і жив затриманий. Саме біля його будинку Машу бачили живою востаннє. Стояла під його вікнами. Відповідно, дивилась на вікна свого батька будинку. Тобто з того місця, мабуть, так удобніше. Бо світло там горить чи не горить, вона неодноразово цього дня зранку приходила до квартири батька, але його там не застав. Тіло дівчинки через 4 дні після зникнення знайшов один із місцевих жителів неподалік від недобудованого сараю. У поліції кажуть, тіло туди підкинуло, адже приміщення перед цим перевіряли і нічого не знайшли. Дом матері в началі вулиці, дом цього підозрюваного вон в серединці. А там, де знайшли, от через 2 дома від повороту. Місцеві жителі досі оговтуються після подій. Сьогодні вперше за тиждень дітей пустило до школи. Відколи зникла Маша, всі навчалися дистанційно. Утім, відпускати малечу без нагляду на вулицю місцеві поки що не наважуються. І мені приходиться от ходити за дітьми, відводити, забирати. У нас в клубі ще кружки, але зараз, мені кажеться, навряд ли буде хто дітей водити. Люди в селі розповідають, підозрюваного знали всі. Він же сам тримав господарство, поруч із квартирою мав гараж. Ніде не працював. Часто пиячив і був агресивним. Окрім того, неодноразово чіплявся до сусідських дітей. Тому що він неоднократно душив моїх дітей. Це в 19-му році було, це 11 років назад старшого сина він душив. Я визивала поліцію. 2 роки назад схватив дитину, знімав штани, показував їм половий орган. Я думаю, що він п'яний був. Це була п'янка однозначно. Вроді, коли трезвий, він був чоловік-чоловіком. Такий завжди поздоровується, завжди такий привітливий. Але п'яний, боялись його навіть взрослі. Наверное, мені кажется, мужики з ним не хотіли нічого спільного мати, коли він п'яний. Він кидався душити, він брався за якусь бутилку, бив її, мог підрізати чоловіка. У поліції кажуть, затриманий уже був неодноразово засуджений. За словами місцевих жителів, начебто теж за зґвалтування, але в Росії. Правоохоронці цю інформацію не коментують. Чоловікові вже оголосили підозру у вбивстві і зґвалтуванні Маші Борисової. Йому може загрожувати довічне ув'язнення. Свою причетність до злочину затриманий не визнає. Інших подробиць убивства правоохоронці наразі не розголошують, адже слідство ще триває. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Херсонська область.